На даній ділянці дороги працює 6 дорожніх робітників, один майстер, двохметрова фреза, яка знімає асфальтобетон. І працює ще бригада по встановленню колодязів і зливово-приймальних решіток. Найближчі 2 дні ми будемо продовжувати знімати асфальтобетонне покриття, а потім ще 3 дні будемо підготовлювати його до асфальтування. На участку дороги від Вадима Пугачова до заводу «Лукас» по провулку Медовому проводиться зрізання асфальтобетонного полотна. Виставлені відповідні знаки, просимо водіїв звертати на них увагу, це ж для їхньої безпеки, і приносимо вибачення за тимчасові незручності.